розумію, був сильний, серйозний супротивник в спорах, надійний партнер в спільних справах, як то кажуть, і такий досить потужний стратег. Тому можу сказати, що дійсно потужна людина. Наші діти були хто в полоні, хто поранений, хто безвісти зниклий. А в Київ ми приїхали, і Єремєїв дуже багато підтримали. І я дуже-дуже вдячна їм, і дуже шкодую, що так сталося. Звісно, людина не сонце, всіх не обігріє. Може, комусь він догодив, може, не догодив, але як люди, хай в бізнесі, хай як, але вони не кинули простих людей. Дякую їм за це. Два дні тому я в своїх руках тримав його долоні, теплі, відчував биття серця. Все обірвалось. Ми були впевнені, що кризу подолано. Ми були переконані в тому, що все буде добре. Ми говорили про майбутнє. Я не хочу говорити про минуле.